Найбільш населена країна у світі. Держава, яка має довгу цивілізаційну історію та одну з найстаріших і найскладніших систем письма. Все це Китай. До 19 століття країна була основним культурним центром Східної Азії. Китайський вплив на сусідні держави залишається істотним і донині. Китай – батьківщина багатьох технічних винаходів, які змінили долю усього людства. Серед них – папір, компас, порох і друкарство. Китай має величезний економічний потенціал. Темпи приросту промисловості та сільськогосподарської продукції дуже високі. За обсягом валового національного продукту країна займає друге місце після США, хоча ще у кінці 20 століття вона перебувала на сьомій сходинці. Китай – соціалістична республіка. Найвищим законодавчим органом могутньої держави є Всекитайські збори народних представників. Згідно з Конституцією КНР, саме парламент є найвищим органом державної влади. До його складу входять депутати, обрані від провінцій, автономних районів, міст центрального підпорядкування та збройних сил. Всього 2987 осіб. Вони представляють усі етнічні групи, обов'язково зберігається і гендерний баланс. У Китаї депутатів вибирає не все населення. В Україні практикується так звана ступінчаста система виборів. Найнижчий рівень – повітовий або районний. Прості виборці голосують за тих, хто буде у свою чергу голосувати вже на наступному міському рівні. До виборів допускаються лише депутати від комуністичної партії і восьми так званих демократичних партій, що входять до Народної політичної консультативної ради Китаю. Власні органи законодавчої влади діють на території спеціальних адміністративних районів у Гонконгу і Макао. Депутати обираються на 5 років. Однак при надзвичайних обставинах, що унеможливлюють проведення виборів, допускається відстрочення планового переобрання наступного скликання. Про це рішення має підтримати більшість членів постійного комітету парламенту, тобто понад 2/3 голосів. Всекитайські збори народних представників зазвичай затверджують рішення, вже прийняті керівництвом комуністичної партії, якій і належить реальна влада в країні. Офіційно ж основні функції китайського парламенту полягають у внесенні змін до Конституції КНР і контролі за її виконанням. Депутати ухвалюють та вносять зміни до кримінального та цивільного кодексів і законів про державну структуру. Всекитайські збори народних представників також обирають та змінюють голову КНР і його заступника. Утверджують і зміщують прем'єра та склад держради, голів державних комітетів та головного ревізора. Крім того, парламентом призначаються та звільняються голови Центральної військової ради КНР, Верховного народного суду, Генерального прокурора Верховної народної прокуратури. Депутати розглядають та затверджують і план соціально-економічного розвитку країни та державний бюджет. Парламентарі звітують про їх виконання. Серед функцій всекитайських зборів і закріплення програми освіти провінцій, автономних районів і міст центрального підпорядкування. Крім того, саме парламент вирішує питання війни і миру, може змінювати або скасовувати чинність постанов. Постійно діючим органом Всекитайських зборів народних представників є його постійний комітет. Він відповідальний і підзвітний парламенту. Саме комітет здійснює функції найвищого органу державної влади і працює під контролем депутатів в період між сесіями. До складу постійного комітету входять голова, його заступники, начальник секретаріату, обрані члени з числа депутатів. Особи, які входять в комітет, не можуть перебувати на службі у державних адміністративних органах, у суді чи прокуратурі. Постійний комітет парламенту зазвичай проводить засідання раз на 2 місяці. Його роботи керує голова, який спикає засідання. Саме голова зі своїм заступником і начальником секретаріату утворюють раду голови, яка займається важливою поточною роботою комітету. Утім, голова постійного комітету і його заступники не можуть займати свої посади більше 2 скликань, тобто 10 років. Серед основних функцій постійного комітету – прийняття законів і внесення до них змін. Винятком є закони, які ухвалюються виключно парламентом. Комітет також займається тлумаченням Конституції та законів і контролем за їх виконанням. До його компетенції входять і скасування адміністративно-правових актів, постанов і розпоряджень Держради КНР, що суперечить Конституції та законам. Крім того, комітет має право анулювати рішення місцевого значення та органів державної влади провінцій, автономних районів і міст центрального підпорядкування, які суперечать Конституції, законам і адміністративно-правовим актам. Також орган здійснює контроль за роботою Держради, Центральної військової ради, Верховного народного суду і Верховної народної прокуратури. Члени постійного комітету затверджують кандидатури міністрів, голів державних комітетів, головного ревізора та начальника секретаріату Держави, а також їх заступників. А ще призначають та відкликають повноважних представників в іноземних державах, розглядають та затверджують необхідні часткові поправки до плану соціально-економічного розвитку КНР і державного бюджету. Серед повноважень комітету і внесення рішень про ратифікацію та денонсацію договорів і важливих угод, укладених з іноземними державами. Серед предмету відання і встановлення військових звань, дипломатичних та спеціальних рангів, введення державних почесних звань та їх присвоєння, нагородження державними орденами. Депутати постійного комітету ухвалюють рішення про оголошення війни у разі зброї
збройного нападу на КНР або при необхідності виконання міжнародних зобов'язань по спільній обороні від агресії. Призначають загальну обов'язкову мобілізацію, вводять воєнний стан у всій країні або в окремих провінціях, автономних районах і містах центрального підпорядкування. Постійний комітет зазвичай раз на рік скликає сесію всекитайських зборів народних представників. Єдина в році чергова сесія триває зазвичай 2-3 тижні. До її початку депутати утворюють делегації по виборчих округах. Проводиться підготовче засідання, де обирається президія і глава секретаріату даної сесії. Приймається порядок денний самої сесії. У період її роботи парламент проводить пленарні засідання за участю всіх депутатів з обговоренням по групах. Їх зазвичай складають делегації до однієї провінції, автономного району, міста центрального підпорядкування або Збройних сил. Президія керує пленарними засіданнями сесії та покладає обов'язки голови по черзі на кількох осіб. Голосування за законопроекти може бути таємним або відкритим. Перед внесенням на розгляд у сесійну залу документ розглядається спеціальними комісіями парламенту, які готують по ним доповіді і надають до президії. Комісії формуються за принципом відповідальності за важливі сфери суспільного життя. У парламенті Китаю діють такі комісії з питань безпеки, оборони, економічного розвитку, інноваційних технологій, медицини тощо. На сесіях без права участі в голосуванні можуть бути присутні представники Державної ради КНР, Центральної військової ради, голова Верховного народного суду, Генеральний прокурор Верховної народної прокуратури. Сесія китайського парламенту і засідання постійного комітету відбуваються у Пекіні, будинку народних зібрань на площі Тяньаньмэнь.